Наші дорогі милі глядачі, я не втомлюся з вами вітати і бажати вам доброго раночку і гарного дня. До нашої студії вже долучився Сергій Войченко, адвокат, кандидат кандидат юридичних наук. наук. Я перепрошую, і сьогодні ми будемо говорити про подорожі, як правильно під час пандемії подорожувати. Щого варто, щого варто починати, щоб все пройшло ідеально. Так, правильно, ви сказали, що починати, на жаль, доводиться зараз, поки що з тестів без варіантів особливих, тому що для того, щоб виїхати за кордон, вірніше, щоб виїхати, то вас випустять, але чи в'їхати в іншу країну, В'їхати в іншу країну, то там будуть вимагати. Знаєте, це як з певними вже стало певною традицією. Да? Ніхто не знає, навіщо це роблять, але ну так роблять, бо так вже прийнято насправді. Ну і в першу чергу нам потрібно, мабуть, говорити про те. Те, що відбувається зараз, взагалі, ну це не лише з початком нового туристичного сезону, як правило, активізуються шахраї, які так. хочуть наживатися на українцях, які які всім довіряють, весь рік важко працювали для того, щоб наш на ту саму відпустку, уявляючи собі, там гарні краєвиди, гарне відчуття моря, там сонце, так. і натомість отримати зовсім інший результат. Тата ну по перше, варто говорити, що дійсно дешевий сир буває лише тільки в мишеловці. Так тобто, якщо вам пропонують щось зроби, якимось чином задешево задешево відпочити, то як мінімум це вже має викликати певні підозри, звичайно, можна було би до позитиву відмітити, що зараз на багатьох курортах, до яких звикли українці, це зокрема Туреччина, Єгипет. На Єгипет не літають наші сусіди. Ну як вони літають, але їх набагато менше, менше і так. у вас є, скажімо так, менше шансів зустріти, так. зустріти героїв відомого російського комедійного серіалу Наша Раша з воплямітагіл приїхав відпочивати. Тому що насправді варто говорити, що буквально сам нещодавно повернувся, було з свята. Вирішив скористатися такою нагодою, що такі довгі були травневі свята. То досить цікаво. Раніше ти приїжджаєш на курорт. Ти досить часто чуєш оце тагил і все інше, а тут ти виходиш і чуєш українську мову. Якщо не секрет, в якій країні? ви В Єгипт. Єгипті, і ти чуєш українську мову, виходиш вранці, там, в 6.30 уже там поплавати. Там зранку, хто там займається спортом, Пливеш там. Доброго ранку, да? до, як... вже... до речі, навіть місцеві Це... вивчають українську мову, да, і вони вже е... нас ідентифікують be, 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 як в да, продавці. Ці єгиптяни вже трохи відресерували, то є слава Україні! Да, або, да, та, да, або, да, та, да, героям так, слава да це взагалі унікально. Ну вони будуть казати все, що завгодно, а аби то не щось купили. Да, тобто це вже інша ситуація. Але е, насправді в чому е, сутність уже у таких знаєте моментів. Звичайно, це перша проблема з якою стикаються українці, коли починають обирати туроператора. Це звичайно е, велика кількість пропозицій так. і. Очі розбігаються і хочеться і зекономити, і начебто відпочити. Але варто розуміти, що задешево відпочити не вийде. Ну це от варто розуміти. У вас є декілька шляхів, або ви самостійно організовуєте собі відпочинок. Ну там щось на зразок там відомих. Телепередач не будемо їм робити рекламу, але так. всі знають, як можна там самостійно зараз велика кількість блогерів. Єдине, що з цією пандемією, кількість тревел-блогерів, так званих, вони всі поїхали до себе додому. Там б'юті-блогери, тревел-блогери, коли сталися знайомий тревел блогер Він навпаки в пандемію полетів з України. Полетів і не вернувся. Дехто там полетів мені там комфортно. Там звичайно, там комфортно. Тому що в тій температурі маски, там, знаєте, як то кажуть, також формалізовано, в тому ж самому тобто, Ну, то, ну носять, ну, але так, хто носить, хто не носить, а, ну, формально все намагається е, дотримуватись. Отже, перше питання це, звичайно, ви стикаєте з великою кількістю пропозицій. І е, тут варто починати з того, що. Дійсно, да, українці багато кому довіряють, і ті афери, які відбуваються в першу чергу з туристичними путівками, от це не поодинокі випадки. І шахраї вигадують кожний раз постійно якісь нові нові схеми. Тому в першу чергу, ніж звернутися до турагентства, ви розумієте, да, є певні туроператори, ви їх список можете побачити будь-де, тобто все інше це фактично. Так звані менеджери, які продають уже їхні послуги, маючи свою відповідну... Як дочірні якусь... підприємства. Ні, так? Не дочірні підприємства, просто ну, мережевий маркетинг, uh -huh. можна було би так сказати. Якщо ж ви приходите туди, то, по-перше, ви маєте розуміти, що якщо тур в Єгипет коштує, там, наприклад, або там, Туреччину там, 500-600 доларів це мінімальна Але, вартість ну, так. цього. То коли вам його пропонують, наприклад, за деш дешевшу ціну, ну як мінімум, це має викликати у вас питання. Це вже якось дуже підозріло з 600 до 200, наприклад, так, да, да, да. наприклад, це вже уже починає виникати певне питання. Звичайно, ви можете перевірити, є компанії, у нас врегульовано законодавством, що компанії, які займаються саме туристичним бізнесом, вони мають бути внесені в реєстр на сайті Мінекономіки. Ви можете це перевірити. Звичайно. Якщо ви вкладаєте договір, в першу чергу маєте розуміти, що перш ніж укласти договір, подивіться, хто вам пропонує цей тур зараз. Є велика кількість. Уже сайтів, де можна перевірити відгуки про тих чи інших туроператорів. Насправді, навіть коли люди потрапляють в шахрайські тенети, так звані, да, які на них розставляють ці туристичні шахраї, в подальшому, коли люди це коментують, вони говорять. Так, ми коли почали цікавитися, що це за компанія, знайшли скільки негативних відгуків, але як то кажуть, вже після того, коли оплатили кошти, тому перше правило це звичайно перевірити, перевірити до відповідно да, до оплати, як мінімум зібрати відгуки, як мінімум подивитися, що про цю компанію або про цього ФОПа так званого. Пишуть в інтернеті, які є відгуки, наскільки ця людина відома. Тобто ви подивилися, ага, в реєстрі є. Тепер далі подивимося, які є питання до цього туроператора. Маєте розуміти, що є певний об'єктив. Є певні суб'єктивні фактори, про які ми ще поговоримо, які в подальшому можуть відобразитись на відпочинку. Далі. Якщо вас все влаштувало, наприклад, ви почитали про цього туроператора, ну, турагента, вірніше, бо так. це не туроператор, правильніше казати, турагент, туроператор, більше глобальніше, так, да, поняття. Ви почитали, ви готові до співпраці з ним. Зараз, по-перше, дуже цікаві є пропозиції на ринку, досить за завчасне бронювання, поважаючи собі Туроагенти і туроператори пропонують снесу, та, невеличкі. Раніше ми пам'ятаємо вимагали 100% оплату, тобто ви, наприклад, хочете в грудні забронювати собі на травень відпочинок, уже з вас вимагають повну оплату. Зараз уже з урахуванням тих званих коронавірусних як -то кажуть, да, і всі ж не знають, чим воно закінчиться, так. коли там вирішать чергове, чергове закрите, то просять там, до 10%. Відсотків внесок, а потім вже перед самим туром ви маєте оплатити буквально всю вартість. Це mm -hmm. також досить таки цікаві пропозиції, і тому ви зараз можете на ринку вже розуміти, якщо від вас там ви плануєте через місяць-два летіти, а з вас вже вимагають повну суму, ви можете пошукати, хто готовий вам надати більше там привабливі пропозиції. Друге, це звичайно підписання договору. Ви маєте розуміти, що передати гроші, як то кажуть, сидить гарна дівчина. Дайте мені гроші. Нате. Все, дякую, вилитете в тур. Стоп! Угу. А де договір? Договір, якщо ви підписуєте, ну як мінімум, у кожного є там хтось із знайомих юристів, ну це можна порадитись. Тим паче в інтернеті зараз уже дуже багато відгуків тих же самих туристів, де ви хочете передбачити ті чи інші умови договору. Серед іншого, ви можете маєте розуміти, якщо ви летите чартерним рейсом, то там можуть бути питання з часом виліту, тобто це вже так. такі суб'єктивні питання, які можуть не завжди навіть залежати від туроператора і або турагента, тому що це як правило стороння компанія. Авіа компанія Є питання з придбанням там квитків, ви можете самостійно потім перевірити перед вильотом. Чи були ці квитки вам придбані зображення? Чи були зареєстровані да. на саме да. цей рейс? так? Да. Але це вже питання того, наскільки там своєчасна можливість вильота. Ну, ви знаєте, чартерні рейси досить часто зміщаються, переміщаються. Тобто це вже ті ризики, ну, які об'єктивно виникають. Тому що всі в цьому випадку також є питання економії. В самому договорі ви можете передбати. about should they І е, першу, умови оплати, ну, наприклад, ви оплачуєте тур вартістю там 100 тисяч гривень. Вам туроператор каже, давайте ми в договорі напишемо 20 тисяч. А там, ну ви маєте розуміти, що це ваші ризики. Якщо ви так. погоджуєтеся на це, то в межах А чому ти... вони можуть пропонувати саме Ну, для того, щоб, щоб ухилитися від сплати податків, ага. наприклад, для того, щоб не показувати класика. повну Да, тобто, повна кла... да, це класика, але ті, хто працюють з офіційними туроператорами, дуже рідко такими речами. Ну, Ні, ну це треба працювати, звісно, з перевіреними операторами. Є такий момент. От у мене недавно нещодавно знайома, вона оплатила 10% за путівку, і потім вона вже перед вилітом за декілька днів оплатила всю суму. Тобто, все нормально, є підтвердження того, що путівка за нею. Там все. І е, ПЛР-тест зробила в одній компанії. Ну, в принципі, все нормально. Проте тур-оператор сказав, що щось не підходить, треба перероблювати. Ніяк це нічим не аргументуючи. вона переробила тест, виявився позитивним, і коротше дійшло до того, що зробила третій тест і нікуди не полетіла. Ось цю ситуацію можна якось урегулювати, і звісно, про повернення грошів, до грошей ніхто не каже. Ну, дивіться, також треба дивитися, ті умови, на яких вона укладала відповідний договір, і що передбачено в умовах з приводу того, що. Є ПРЛ-тест позитивний. Так ну ми розуміємо ще раз наголошую на тому, що кожен наш глядач вже розуміє, що це половина світу миє руки, половина світу миє гроші. Що це величезний такий, знаєте, російською мовою розводняк. Ну, це все перетворилось в просте заробляння грошей. Тобто там ковідоактивісти, звичайно, ще до цього часу бігають, розповідають, що всі вмирають, ну люди взагалі вмирають. Це природня здатність людини. Людина народжується. Це для того, щоб вмерти. Це нікуди від цього не дінеться, ніхто вічно не живе. І це треба розуміти, навіть піраміди, йти розвалюються в Єгипті. Але е, більше нагнітання цієї обстановки, тобто ви ж розумієте, що це винятково для заробляння певних грошей. Тому що зараз вже ці ПРЛ-тести роблять на майже в кожному підземному переході. Вже відкривали цих і ось лабораторій, це і, і ніхто не може вам сказати, чому в одній лабораторії виходить один такий. Результат, в іншій лабораторії ви отримуєте абсолютно інший результат. Це вже питання, мабуть, до медиків, до якості цієї роботи, і взагалі до того, що буквально нам вчора, навіть в інформаційному полі, з'явилася інформація, що Служба безпеки України там викрила якихось шахраїв, які підробляли вакцину Pfizer від коронавірусу, тобто так. вже в Україні, тобто ну, на сьомому кілометрі такі в Одесі, або такі що ти там делає? Да? Тобто весь шанель. Шється там, да? або там ще якісь остання колекція про та в будь якій ситуації в останню чергу думають саме про людей, а, да. так, ще, каже, так, ще. каже, навіть в Парижі на подіумі не було, але на сьомому кілометрі вже продається в деяких Винятково, Да. Тому тут варто лише дивитися ті документи, які в неї оформлені були. Насправді я знаю, що багато туроператорів в такому випадку пропонують якісь перенесення. Можливість там якоїсь компенсації тощо, тому що дійсно ну це такі форс-мажорні обставини, які не залежать там від туроператора, але це також і ризики так. безпосередньо. Гостя, тому що ви розумієте, що гость летить, туроператор вже оплачує безпосередньо готелю ті кошти, і повернути їх, тому що в цей же час той же номер когось іншого заселити не можна, комусь було відмовлено. Тобто там вже починаються більше ваші переговорні процеси. Наскільки вже потім ваші там адвокати, вашої знайомої зможуть довести або провести певні переговори для того, щоб якусь компенсацію отримати, хоча б мінімально. Тому що ще раз наголошуючи на тому, що послуга замовлена, готель розраховував на цього туриста. Тут же знаєте, завжди є будь-яка ситуація розглядається з двох боків. Так. Першу ситуацію: ви ой, да не полетів, ну це ж мої гроші. Ну я ж не прилетів. Добре, тепер уявіть себе на місці власника готелю. Ви знаєте, що до вас вида. летить гость, ви нікому не продали це місце. Мало того, гость летить до вас на тиждень. Да? Ви, як мінімум, Ум закуповуєте продукти так. для того, щоб його годувати, тобто гость не прилетів, але продукти вам на нього привезли неважливо. Ви, як мінімум, продовжує цей номер простоювати. Тобто, якісь витрати ви все рівно вже понесли. Але ж рушники залишаються в номері. Uh -huh. Ну це ж не Ріксос. <рик> Вірніше не університет Ріксос. Да? Коли там кажуть провели в університеті Ріксос навчання, а рушники десь поїхали. І, ну це звичайно. Більше, да. Ну ви знаєте, українці мені дуже приємно, що наші в такі випадки у нас такі дівчата там. Вже в Туреччині там десь фотографуються на, да, на природу. Виїжджають, ну треба ще на морі. Це людська за... заздрість. Однозначно, <заздрість> однозначно, <заздрість> недаремно кажуть, що Араби пишуть нашим жінкам. Нехай своїх розмотають араби і своїм країні. в своїх пишуть. країнах без безобрази, але вони тільки хочуть хоча б от за руку потримати. Ну, або тому, що, тому що робити. вони своїх позагору... загортали в простині, а питання просто радло. А питання не до наших, нехай розгорнуть своїх і чіпають. Ви своїх. Ви знаєте, є тобто... недолік в тому, що зараз багато туристів, яких ми звикли бачити, не приїжджають, тому що вже жартів про Наташа не буде, на жаль. Це, Це до мінусів того. Ну, там є інші жарти. Насправді дійсно араби трошки засмучені, засмучені відсутністю е е балалайок. <рик> Ні, питання на нема тагіла, да? немає той, того проходняка, знаєте, так. який безпосередньо там відбувався. Тому дивіться, якщо ж от ще продовження теми, декілька питань, можливо, варто було би підняти для наших глядачів я думаю, вони будуть цікаві. Якщо все ж таки ви прилетіли. І стикнулися з тим, що вам не щось не сподобалося. Ось це важливий момент, як саме урегульовувати це. Е, насправді, перше питання, ви маєте спробувати це врегулювати з турагентом і з туроператором. Е, якщо ви влетите від поважного туроператора, то вас зустрічає їхній представник в готелі, і всі питання намагаються максимально врегулювати. Ну, звичайно, якщо ви оплатили номер там якийсь, і ви перед вильотом почитали відгуки про цей готель. Тобто, якщо ви відгуки не читали, прилетіли і також почали читати відгуки. Ой, що ж, що ж там ну, в цьому готе... готелі ж бувають різні: готелі і туроператор це трошки різні речі, ви розумієте. Туроператор співпрацює з готелем, так. то ви можете вже в подальшому перше вирішити це, спробувати вирішити це питання з турагентом, туригентом, туроператором. Тобто, заміна номеру, можливо, там переселення вас, можливо, доплатити за номер більш покращений. Тобто і такі випадки бувають. І Якщо ж у вас щось не влаштовує, будь ласка, фіксуйте фото, відеофіксацію, готуйте доказову базу, спробуйте переговорити, хто є свідки тих чи інших обставин, які склалися щодо вашого відпочинку, і вже повернувшись в Києві, звертайтеся до кваліфікованих юристів і вже які проведуть певні переговори. І не слід забувати ще дуже цікаві речі: що якщо ви летите на відпочинок, ви маєте що протурбуватись правильно про безпеку. Власного житла. Це. дякуємо вам. Найголовніші тези і найголовніші побажання ми почули в нашій студії Сергій Войченко адвокат кандидат юридичних наук. Відкриваючи зараз пошукову систему в інтернеті, ви обов'язково вводьте телеканал Правда тут на ютубчику, а коли відкриється, обов'язково підписатися, бо там сьогодні ну, багато цікавого матеріалу. А щоб ви нічого точно не загубили, там є дзвіночок, який вас буде сповіщати, що ось він матеріал цікавий для перегляду. Thanks for watching!